Взимку тут катаються на лижах, влітку проводять різноманітні культурні, спортивні та оздоровчі заходи. Про урочище Термачів знає кожен житель Великого Березного та району. І не просто знає, а й з задоволенням проводить тут вільний час. Тихо тут, приємно. Одне з улюблених місць відпочинку березнян. Тут започаткували і зробили трасу для мотокросу. Досить гарна, досить потужна, приїжджають на змагання представники із-за кордону. Крім того, та територія рішенням нашої сесії була визначена як територія туристично-рекреаційного призначення. На цій території задум наступний. Тут маються проводити всі культурні і спортивні міроприємства. Урочище розташоване всього в 2 кілометрах від центру Великого Березного. Тут затишно та гарно, однак є проблема. Час від часу завдає клопоту гірський потічок. Він підмиває береги та може зруйнувати містки, які без того вже час укріплювати. Є проблема із потічком, тому що не робилося капітальні ні мости, ні підпірні стінки. Та зовсім скоро проблему вирішать. Селище виграло грантовий проект. За європейські кошти розчистять русло потічка та облаштують містки та переходи до туристично-рекреаційної зони. Будуть зроблені підпірні стінки у вигляді габіонів з каменю. Будуть у 2 місцях побудовані мости, для того, щоб їх не забирала вода. І буде на території, де має бути імпровізований амфітеатр, мають бути просто зроблені переходи так само у вигляді габіонів, застелені бетонними плитами, а зверху має бути засипано землею, щоб то не відчувалося якась така як споруда, а щоб то було травичка, як в лісі. Вартість проекту – 233 тисячі євро. З них 10% – це співфінансування з місцевим бюджетом. Це роботи по регулюванню русла потічка Термачу з облаштуванням переходів і переїздів до території туристично-рекреаційного призначення. Крім капітальних видатків по будівництву дамб, підпірних стінок і мостів, ще ми отримаємо можливість купити сцену розміром 10 на 12. За словами голови селища, перемогти вдалося завдяки участі в різноманітних грантових програмах. Це дало додаткові бали при оцінюванні. Окрім того, є й інші партнери проекту. Ще одним партнером у цьому проєкті є благодійний фонд «Центр громадської ініціативи». У них заходи будуть направлені на часткову реконструкцію музею садиби, Лемківська садиба у селі Заречево. І роботи деякі по музею, які знаходяться в самому перечині. Селищу вже вдалося виграти не один десяток проєктів. Велика кількість подані на різноманітні конкурси в програмах, які фінансуються з Європейського Союзу. Тож наразі чекають на результат.